В'ячеслав Дюденко показав колегам по цеху, що буде актуально у 2015 році. Чернівці стали першим містом, яке побачило нову колекцію зачісок від Метра. Фахівець та його професійна команда ретельно вивчають тенденції перукарської моди по всьому світу. Парикмахери привикли стрижка, сушка. Просто волосы высушил, пошел. Это неприемлемо на сегодняшний день. То есть должна быть какая-то интересная форма укладки, какой-то ход, какое-то интересное решение, больше объемы, то есть меньше степени прямые волосы. Якщо волосся довге, воно не має просто звисати та облягати голову. Із нього обов'язково слід зробити об'ємний витвір мистецтва, досягти ефекту, ніби крізь зачіску проходить повітря. Може рулон ткані висіти з голови і как бы подрізати кончики можна, а можна і із цієї ткані зробити какое-то изделие. Одним з трендів є створення симетрії. Приміром, якщо з одного боку накручено рол, то з іншого слід випустити пасму волосся. Побувати моделлю у руках іменитого перукаря пощастило на майстер-класі Анастасії Гаращук. Просто фурор, я навіть не очікувала, що буде таке. Дуже круто, дуже сподобалось. Поки В'ячеслав створює образи на сцені, за кулісами за процесом уважно спостерігає його дружина та надійний тил Ірина Дюденко. Вона є режисером-постановником усіх модних шоу, підбирає музичне оформлення, спілкується із візажистами та дизайнерами одягу. Робить усе, аби зачіски її чоловіка були якнайкраще доповнені усім іншим. Не всі до кінця поняли, коли їм обіцяли, що з ними буде, то сьогодні вони самі побачили результат. На майстер-класі команда хотіла показати і чоловічі зачіски, та хлопці на кастинг не прийшли. А серед дівчат у Чернівцях не одразу знайшлись підходящі моделі, каже режисер. Я категорично проти низького росту, тому що у нас вся колекція створена на рост 1,75-80. Було дуже багато моделей на кастингах ростом 168-167. Це зовсім неудобно нам для показу. Анастасія – одна з тих, кого відібрали для створення нового образу. Про зміну кардинальну я не жалкую. Якщо хочете змінити життя, змініть спочатку зачіску, а як це зробити стильно та по-сучасному, ви тепер знаєте. Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.